красуне, а давай я тобі поворажу та все твоє майбутнє розкажу. Приблизно так розпочинається один із найвідоміших видів афер. А далі все відбувається досить швидко та немов у вісні. Постраждали власноруч віддає шахраям всі гроші. Однак чому? Та навіщо це зробив? Опісля він пригадає навряд. Адже людина втрапляє не просто до рук злочинців, а у пастку до аферистів, які використовують гіпноз. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про те, як не стати жертвою таких шахраїв та чи взагалі можливо від них вберегтися. Начинаються уговори, що денег мало, треба ще чуть-чуть дати. Люди ще щось дають, особливо ті, у яких є щось давати. А потім підключається ось цей знаменитий циганський гіпноз. Тим а яка його схема? Схема простая. Дайте мені простая. Дайте мені немножко денег, от ребенку нічого кушати, на молоко, на прочее. Люди дають немножко, вона говорить, мало, дайте ще. Потом слово за слово все это закручивается больше и больше. И заканчивалось тем, что люди теряли либо деньги, либо золото. Часто под гипнозом мы называем то, что умение манипулировать людьми. Это не гипноз, это просто манипуляция. То есть нужная фраза, сказанная в нужное время, в нужный момент, какой-то... неожиданное отвлечение, ты отвлекся, а у тебя с кармана что-то вытянули уже. Не было там гипноза, там просто кто-то тебя отвлек. И ты потом думаешь, я как загипнотизированный был, и у меня с кармана вытащили кошелек. Это ты себе оправдываешь тем, что ты был невнимательным. Зазвичай гипноз, який використовують шахраї на вулиці, це короткочасний вплив на свідомість людини. А схема всім добре відома. Злочинець привертає увагу жертви, далі всіма способами намагаються її утримати. Найнебезпечніше те, що людина за 5 секунд, здавалося б, звичайної розмови, вже втрапляє в пастку. Далі в хід йдуть розмови, спеціальний масаж під виглядом поворожу по руці або ж інші прийоми. Все це кульмінація афери, адже після цього вона вже добігає кінця. І невдовзі жертва віддає гроші аферистам, сама того не розуміючи. Ба більше, постраждали не те, що не відчуває небезпеки, а навпаки, почувається досить спокійно, а завдяки психологічному впливу може навіть бачити перед очима море, пісок або ж ліс. Як тільки на кошти потрапили до рук злочинця, тоді гіпнотичні дії спрямовані вже на стирання афери з пам'яті жертви. Врачи сказали, що в ладоні чоловіка, якщо їх масажувати, гладять, є активні точки, які воздіюють на головний мозок, притупляють його сознання, і в такому стані чоловік постепенно теряє контроль над собою. А як ви вважаєте, можна взагалі просто очима, отак, очима? Ну, це факти, я ж говорю, це факти не зі сторони циган і зі сторони слов'янських. Національності вот тоже делають люди, которые проходили этих курсы гипноза. Наверное, это правда, будем так говорить. Но а як почему відходить от від гипнозу? Ну, постепенно з больною головой просыпається, приходит в себя, так сказать. Тобто людина просто от після гипнозу вона віддала. Вона ж не падает, вона ж стоїть на ногах і нікуди далеко не уходить. Но постепенно ли возвращается сознание. У гіпнотичну аферу потрапила і Катерина. Все за тією ж схемою. Постраждала, пам'ятає лише початок історії, однак що було далі, практично стерто з її пам'яті. До мене підійшла жінка ромської національності і запропонувала поворожити. І щось у той момент сталося, і мені стало цікаво з нею поговорити. Хоча я в таке не вірю, абсолютно. Я весь час хотіла піти, але щось мене постійно немов зупиняло. Вона дивилася мені в очі і розмовляла без зупину. Я не знаю, скільки це все тривало. Я хочу сказати, що я навіть не пам'ятаю, як я пішла від неї. Взагалі не пам'ятаю. Лише коли я потрапила додому і намагалася зрозуміти, що сталося, виявилось, всі гроші, які в мене були, всі гроші зникли безслідно. І розумієте, я майже нічого не пам'ятаю. Їх витягли, або ж я сама віддала. Я не знаю. У сучасному світі все розвивається. З'являються і новітні техніки впливу на свідомість людини. Замість звичного гіпнозу на перше місце тепер виходить нейролінгвістичне програмування, або ж скорочено НЛП. Тут підходить зовсім нормальний чоловік, затівається бесіда, починається похлопання по плечу, непрерывное повторение, в принципе, одной якобы ничего не значащей фразы. И потом, когда человек
приходит в себя, у него уже ряд имущества некоторое пропадает. Причем, что интересно, вот в отличие от цыганского так называемого гипноза, люди под влиянием гипноза могут дойти до своей квартиры, тех, кто воздействует на них, остаются внизу, найти деньги и вынести. То есть контакт вроде бы утрачен. Человек поднимается наверх, некоторое время находится сам, может быть, что-то сообразить, но нет, это не происходит. Достаточно был случай, который в одном из банков зашел молодой человек, подошел к окну кассира, посмотрел в глаза, и она ему дала всю наличность. Причем она ничего не помнит. С тех пор в этом банке дали указания своим сотрудникам, которые имеют отношение к деньгам, не смотреть в глаза клиентам. У сучасному світі нейролінгвістичне програмування досить популярне. У кожному місті проводять спеціальні уроки або ж курси, на яких навчають такому методу впливу на людину. Вони діють совершенно відкрито, крім того, що учать каким-то законним методом воздействия на собеседника в хорошому смысле, они учат иногда и методом такого воздействия, с помощью которого совершается преступление. Очень много шарлатанства, очень много. Каждый второй считает себя специалистом в этом. На самом деле там очень далеко до специализации. А что сильнее впливает, гипноз або НЛП на свідомість людини? Маніпуляція, конечно, маніпуляція. Гипноз это разово. Сейчас мы ввели вас в это состояние и сделали то, что хотели. Собрали кошелек, воспользовались вами, там что-то еще. А при манипуляции, постоянном вливании, вы становитесь поддающимся. То есть вы становитесь жертвой, которая несет, отдает, страдает, переживает и счастлива при этом. Принцип вибору жертви як для гіпнозу, так і для НЛП однаковий. Існує одне головне правило – якщо злочинець зміг затримати вашу увагу більш ніж на 5 секунд, то ви автоматично із звичайного перехожого перетворюєтесь на потенційну жертву. Гіпноз, в принципі, не всіх воздействує, але вони вибирають, прежде всего, чоловік, який удручений, який усталий. Если человек идет веселый, беззаботный, на него это трудно воздействовать. То есть они выбирают человека, который немножко занят своими проблемами, у которых проблем много. Они этому тоже научились и действуют, как правило, безошибочно. А ось ймовірність того, що у злочині з використанням гіпнозу постраждалому допоможуть правоохоронці, мінімальна. Адже довести факт впливу на свідомість, що збоку виглядало як добровільний вчинок, майже неможливо. Правоохранители не очень хотят расследовать эти факты. Дело в том, что не всегда жертва помнит, кто с ним встречался. Кроме того, с точки зрения закона, с воздействия это не видно. То есть пришел кто-то, поговорил, кто-то достал деньги, без применения насилия у него отобрали деньги, он их взял и ушел. То есть на первый взгляд здесь вообще криминала нету. Каждый человек может своим имуществом распоряжаться, как может, но этот факт имеет место. Вберегтися від аферистів, які використовують гіпнотичні методи, можна. Один з дієвих способів – почати співати або ж танцювати. Це дійсно може допомогти. Або ж можна почати знімати на камеру телефону. Це налякає злочинців, і вони самі накивають п'ятами. Тож будьте обережні та оминайте шахраїв.